Суховолі рятувальники деблокували водія сповнівеченого авто. В селі Суховолі водій автомобіля Volkswagen Jetta не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та перекинувся. Пожежно-рятувальне відділення за допомогою підручних засобів деблоковано водія з автомобіля. Внаслідок ДТП травмовано водія та пасажира 2003 років народження, яких з травмою різного ступеня важкості госпіталізовано до медзакладу міста Львова. Причини та обставини події встановлюють правоохоронці. У місті Червоноград під час купання на річці потонув 14-річний юнак. У місті Червоноград на річці Солокія близько 15-ї години під час купання зник хлопець 2007 року народження. До місця події прибули рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини міста Червоноград. О 16:22 тіло дитини виявлено працівниками Червоноградської рятувальної станції та спільно з пожежно-рятувальним відділенням витягнуто на поверхню і передано працівникам медичної служби, які констатували смерть. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди в Самбірському районі загинув мотоцикліст. Дорожньо-транспортна пригода сталася 16 червня близько 22:00 в одному із сіл Самбірського району. Як попередньо встановили правоохоронці, 25-річний мешканець району, керуючи мотоциклом Сузуки, скоїв наїзд на коня. Від отриманих травм мотоцикліст помер на місці події. Кін загинув. Проводиться досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють обставини події. 17 червня відбулася передача автомобілів швидкої допомоги для обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. У місті Львові на стадіоні «Арена Львів» відбулася передача 50 автомобілів швидкої медичної допомоги. Автомобілі були передані для Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. З них 12 отримані через закупівлі центром за кошти, отримані в Національної служби здоров'я України через ковідний пакет. Решта – це постановка МОЗ. Автомобілі класу S та B на базі Citroen Jumper та Renault Master. На Рівненщині водій позашляховика не впорався з керуванням, в результаті чого двоє пасажирів отримали травми і несумісні з життям. 28-річний водій автомобіля Volkswagen не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та допустив виїзд транспортного засобу за межі проїжджої частини, де вирізався у дерева та перекинувся. Внаслідок автопригоди двоє пасажирів транспортного засобу, 30- та 31-річні жителі села Михайлин, загинули на місці події. 28-річний кермувальник та двоє інших пасажирів після надання медичної допомоги були відпущені додому. Результати огляду водія на стан алкогольного сп'яніння – 0,81 проміле.